КНДР будує величезний бойовий корабель у місті Нампхо. Споруджено новий штаб довжиною 170 метрів і шириною 30. На це звернули увагу експерти Міжнародного інституту стратегічних досліджень. На знімках можна побачити секції корпусів корабля в експертів. Є кілька версій стосовно того, чим саме може виявитися нове судно. Згідно з однією, будується ракетний фрегат. Якщо це справді так, він стане найбільшим надводним бойовим кораблем Північної Кореї. За іншою версією, це великий підводний човен, який може нести балістичні ракети.